Дуби пророчать довголіття лісу, падуть дощі, полощуть небокрай. Закинув невід свій рибалка в тису, присів і вічність в небі визирає. Вже грім скотив із неба громовиці, вже плащ поважчав думи і жалі, і тонуть в травах визрілі косиці, а вдалині човни пливуть малі. І ми малі, і світ малий у Бога, з якого лісу найгіркіший дим. І як дійти до себе, до старого? І як лишитись вічно молодим? Птахи у небі, наче хоругви, процесія зимова, шал прощання, тулись в країну їм до голови, як тулиться цей сніг до тіл гощаних. Огуда і скорботи від утрат, як горлі кістка у кострищах світу, палає гнів, і стали біля врат слова останні, як холодні скити, і тиша їх над гуркотом землі, і слава їх над урвищем безчестя, стискають в серці матері жалі, стоять сини на часу перехресті. Мій Бог осінній ходить по струні, падуть горіхи, котяться по схилу, ці дні такі безжалісні й трудні, що навіть туга тужить напівсили. Лахтами з клоччя хмари пропливли, скриплять колеса на старих підводах, і тягнуть білий день кудись воли, і подає дівчатко меслик води, в нім тайна світу і душа землі, ковток повітря, шепіт листопаду, і ліс у прах у буковій золі хоронить тайний лід віків заради. Пряде дівчатко кужіль золотий, вже під зірками крижані драбини, і де тепер зимуєш знову ти, сховавши осінь на тонкій стеблині. Гори мої притихлі, світлі мої жалі, осені теплі крихти на небо високім чолі, хмари над садом, стадом, зливи розмийте зело, вихри розмайте сад мій, земле зроди зело, зеленотрав'я буйне, вихлюпнись, мов із води, по лободинню гойно, долю мені з лебеди, виори вирієм ниву, де снігом сліпим замило, з ниви чорну шипшину птаху сховай під крило. Я дихаю вільно, я дихаю вільно, хоча під ногами земля ще горить, і мертві живі, духом чисті і сильні, проказують тихо молитву недільну, моя Україна вже більше не спить. Моя Україна, моя Україна, нехай чорна заздрість і лють б'ють хвостом, вона дорога мені, наче дитина, у Бога єдина, і грішна, і безвинна, мені воскресає і кров'ю, і Христом. І тому сьогодні я дихаю вільно, крізь душу тече вільний дух на цвіти. Війна, що прийшла по хрестах надмогильних, стоїть перед правдою ниця і безсильна. Ми вільні, наш Боже, світи нам, світи.